За перший тиждень 2017 року захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції в районі знизилась на 27% від епідпорогу. Про це повідомив завідувач Таврійського міжрайонного відділу державної установи Запорізький обласний лабораторний центр Андрій Мануленко. Зокрема, зменшились і випадки недуги серед дітей. Суддільний вес дітей до 17 років у нас знизився, 47% складає. Вот. Ну и как бы снизилось несколько госпитализаций с диагнозом ОРВИ. За отчетный период у нас госпитализировано 14 человек, вот. И детей из них 8. Андрій Мануленко також назвав фактори, які вплинули на зменшення захворюваності. Конечно, здесь много моментов. И с одной стороны разобщение, которое дали каникулы. С другой стороны температура, которая у нас идет, минус небольшой. Это как бы не характерно для гриппа. Минусовая температура, похолодание, тут он отступает. Епідеміологи наголошують, що морози стримують розповсюдження ГРВІ та грипу. Значит, погода вот такая, как минус идет, минус 5, минус это, она как бы сулит все-таки снижение заболеваемости гриппом. Но если будет потепление, ноль, небольшая плюсовая температура, это как раз вот для гриппа очень удачное сочетание. Когда идет ноль, небольшой плюс, рясь, сирость. Наступну хвилю ГРВІ та грипу спеціалісти прогнозують на лютий і наголошують, що основні профілактичні заходи залишаються актуальними. Нормальне питання, здоровий сон, режим дня, відповідно, використання фітонцидів, овочів, фруктів, лука, чеснока, використання правильного повноцінного питання, опять перебування на воздухі, тобто діти повинні, так сказати, достатньо пребывать на воздухе достаточно много. Это основа того, что дети будут здоровы. И, как правило, вот эти моменты скучности у нас уходят. Сейчас все праздники заканчиваются. Я думаю, что здесь этот тоже момент должен существенную роль сыграть. За даними Запорізького обласного лабораторного центру, по всій Запорізькій області також спостерігається зниження кількості хворих на грип та ГРВІ.